Ё-моё! Е! Привет, друзья! С вами канал Backfishing. Находимся мы сьогодні на тому ж самому місці, там, де карасики дубасили. Точніше, дядя Боря дубасив. Тільки щось вже чистує місце. Будемо питатися зараз закармлюватися. Ловить карасі. Там ось товариш Саша стоїть. Саша, привітайся. Що таке? Заросло, поки тут не були. Не були ми, блін, тільки що залазив, чистив. Коротше, зараз будемо кормитися і пробувати ловити. Надіємося сьогодні на крупного коропа. А що буде, то буде. Так що, поїхали. Так, по сторіночки. Зерно замочили. Зараз ось. Так, пока що хватить. Так. Ну, у мене дальний заброс, так що мені такой. Так, ребятишки, я сьогодні наконец-то взяв кресло. О! Ё-моё, а що з ним такое? Що ж з ним? А, воно вилізло. Тен-тарен-тен-тен. О! Все, зараз я позакидаю і нормально умощую. Так, пройшло вже минуток 10. То, як я закормив. Блін. Зараз будемо забрасувати. Опача. Спійний обичний, коротше, блін, про них базарити багато не буду. Дальній заброс. На скользячку поводочку. Ну, класика жанра, якщо що. Так, а що ми на цей надіємо? Ні, наверное, треба спочатку глибину відміряти. Секретна снасть. Ещё карманочка. Подивимся, надурили чи ні. Так, забросились ми. Так, три палочки. Раз. А, тут дві. Так. Пока ждемо, на прикормку подійде рибка, можна і на трон сісти. Ждемо. Що, сидимо, ждемо проходу. Минут 20 вже сидимо. Поки що глоу-джабінг. Красиво. Видно там чи ні. Зато з удобством. Що, ну, закормили, звісно, треба трошки подождати. Саша, в тебе покльовочки там були? Саші теж не було покльовок. Так, да, дядя Боря поїхав судака щемить. Так, пробуємо сьогодні рибачити на червячок, ну, стандарт на красну, на кукурузу і секретна снасть, точніше приманка.
Напарили мені і, коротше, мені сказали, прийдеш ще. Подивимося, я вже таке колись чув. Ну, я, коротше, розчищав тут трохи, то треба подождати, тому що трошки розігнав. Ну, я думаю, діло буде. Да, Саш? Естественно. Так що, ребята, ждемо. О, Саша обрибив. А кусок, ух ти, нічого себе. На. Фура поближе. Да, хорошенько. Ну, жаровий красик. Прикормка почала действовать. Идем спасать. Черепашка. Ой. Ой, бідолашка. Ой, яка вона. Нічого їй не буде, не переживайте. Заводнула сильно, да? А, не царапайся. Та так. Ти царапай вона. Ау, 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 ау. Так, Саша, асистируй. З усіх стри. Ааа, не кусайся! А що робити? Держати її? Да, держи. Батюшки, які в неї когті. Тільки акуратно. Зараз, подожди. Держи акуратно, тому що. Когті царапається зараз. І кусається ще. Це дракон цілий. Зайка, зараз відпустимо, ребята. Ох ти єбоха! О, ребята, я обрибився наконец-то. О! То це ж карасюка, йо-моє. Рівно 9 часов, Саш. Да. Хороший красик. Ребята, наконец-то, наконец-то. Я вже, блін, із чарки, блін, чай п'ю. Пока черепаху спасали, блін, а тут карась клював. Ух. Хороший. Кстати, Саша, по-моєму, даже з кашкою. Да. З кашкою. З кашкою. О-о-о. Що-то на середню хоче клюнуть. Ух. Це вже карась. Пошли діла кое-как. Да, о, то це ж геть. А то вже веселей. Да, хорошенький. Смотри, ровно в 10, так я рассчитав. Красава. Ребята, переїхали ми на другу локацію. Ну, десь ставок той самий, але переїхали. Чуть-чуть повыше поставочку. Потому что там, ну, глухо. Сейчас покажу вам на вид. Это новая локация. Получается пятачок. Где оно тут, ё-мо. Вот. Сейчас будем тут обосновываться. Блин, я забыл спиннинг. Да, главное с вами побазарить. А на що ловить? На що? Що і на що? Так, ребятішечки. Все, палички мої. Лежать. Коротше, дядя Боря рибачив, пішов на судака. Зловив два толстолоба. Такі, де-то подвушки. Я вам потім в кінці відео покажу, які. Камелеве карасі, ну, херню займалися. Він тащив рив. Так, ну дивіться. Тут типа якась притока. Прийоми я крутую. Ми тут часися. Будемо засновувати. Падає тут. Воно. Зараз.
Ладно, что-то будет, покажу. Ребята, мосты закинуть. А поклевочка. Там только отмерял глубину, а тут уже была поклевка. Это уже хороший знак. Ладно, перенаживляюсь. Ё-моё, только закинул. Ё-моё! Е! Я не можу понять. Та там, наверное, коряга. Так потопил. Шо за фигня? Фу. Шо за... Ёпарасика. Ребята, я не знаю, дві поклевки, один обрив. Опять же ж подсекаю, потонуло ж. И что оно там, хер я знаю. Нет, не то. Ну, наконец-то. Ребята. Вот падло. Коробчик. На, я тебе даже дал, чтоб ты рис. Кушай. Бежи. По папу, по маму. Это коробчик. Я только вытяг. Дядя Боря. По два. Таня, диви, как красавица. Лотвичка. О. Супер. Супер, да. Кидай плюрышки, да? Це, наверное, даже не плотва, а красноперка. Красноперка, диви. Да, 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 да. Класс. Ты плюрышка, диви, кидай. Капец. Оце красота. Оце да. Я понимаю отдых. Так, наживляем бегенько. Дядя Боря. Ух, красноперочка красивая. На-на-на-на-на. Ребята, что это означает на рыбалочке? На природе. Це капец. Така красота. Та. Против сірих днів. Та ну нафиг. О, це ж зимой такі. Та, самі ціни 100 грам. На той світ ковтно. Ну, він лезе в куди. Слухай, та це ж взагалі зачетний окунь. Ура, заработав. Да. Наконец-то! Ребятишечки, у нас опять рыбочка. И кто у нас тут? Опять коробчик. Что ты будешь с тобой делать? Оу! Сейчас мы тебя, друже, освободим. Чого ж ти такий мілкий, йо-моє. Пішла жара, да. Ну, ребята. Що маємо, то маємо. Ну, хоч клює, йо-моє. Так, послідуючу. Дядя Боря, ви сьогодні що, по красноперки? Ні, це вже плотва, мабуть, чи ні? Тоже краснопуза? Красноперочка, диви, яка красиво. Йо-моє. Клас. Вообще безподобно, диви. Це красавица. Да. Дядя Боря. Ти каким же зразу? Да. Проклевочку. Хоть проклевує, і то хорошо. Ладно, будем підсікати. О! Та. Йо-мати йо. А у нас йорш. Риба йорш. Ох, ой, і тут то клює, блін, тут провтикали.
Не, ну конечно, ёрш виноватый. Бля. Что ты будешь ёршу рассказывать? А подожди, мы сейчас закинем тебя. И тебя отпустим. Что там без меня? Карасюка? Да. Ё-моё. Капец. Это ништяк. Это уже кое-что. Это уже, конечно, да. Красава. Красава. Вам 300 есть? Да, 200 есть. Фула, 250. Да. Сила, Саша. Дядя Боря, респект. 10 долларов. Да. Там, наверное, надо, я сейчас пронесу. Тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Опача. Есть, ребятишечка, есть. Надеюсь, это уже карась. Нет, карасик, наконец-то. За тем, что приехал. Наконец-то. Ребята, есть, есть. Та-та-та-та-рен. Подивіться, який красавец. Клас. Він же ж такий вкусний, ё-моё. Це пожарить би сейчас, да? Да. Так, мы ее... Опача! Ребята, вот это уже что-то... зацепил удочку. Ух! Вот такой. Ребята, даже не бачу, как клюнул. Так, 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 так. Это... Один. Сейчас якось розпутаємо, нічого ніде не дінеться. Да, Карпуша? Час, підеш гулять. Час, підеш по маму, по папку. Ажди. Не, ну Карпушик. Він, дітьо. Сейчас, братишка, сейчас. То ж ты напутал мне тут, ё-моё. Короче, ребята, сейчас распутаю. А потом... Так. Едем дальше. Ох, эти маленькие карпушечки. А, засранцы. Ух, ребята. Надеюсь, карась. Ё-моё, что с вами делать, хлопцы? Ну вы уже задолбали. Чтобы пляшку вам бігти, чтобы отцепились, папу, маму позвали. Опача. Саша, помощник. Молодец. По-моему, ши... Не, Карпуша опять, ё-моё. Ну, блин, ну куда же вас, блин, хлопцы? Ну, блин, ну хоть кило. Кидаю. На твою сейчас. Дивлюсь. На свою не дивлюсь. Давай, давай, на ту, на папу. Вот, ребята, не успеваю. Опять коробчик. Да ну что вы издеваетесь, ты что? Дядя Боря. Что, блин, они уже задолбали? Ням-ням-ням-ням-ням. Что, хочешь додому? Ну ладно. Ну, обещай, что маму папу позвешь. Тільки закинув.
Тільки закинув. О. Ну це вообще. Не серйозно. Да. Ребятишечки. Ну зато клює. Получается, все похоже. Радіус 5 метрів, а тільки під одним постом клює. Чого? Під тим теж клює? Блін, друже, ти так. А, ні, нормально. Блін. Прийди до мене, коли ти будеш душечка, як мінімум. Іди гуляй. Тільки маму, папу пози. Давай, маму, папу. Це вже вроді крас. Ну, да. О! Наконец-то. Де ти був, йомаю? Пошли на базу торпедних катеров. Дядя Боря кормить, да? Блин, не вспеваю. О! Красик! На базе торпедных катеров. Тоже. Там Саша щось цурпенить. Саша, а ти що? Коробчик. Ну ладно. Красавчик, да. Ну, адреналін був. Потягнув так красиво. Заглотнув, диви. Підтягнувся на прикормочку, да? А, він біленько захотів. Ні, з цим білим. Бутербродик. Ага. Ну, таке. Ну, живи. Хай живе. Дядька Лукас. От диви. І немає. Ні, я маю на увазі поплавка. Тільки ж закинув. Я маю. Де тебе таких наплодили? Диви. Коли ти підростеш, приходь, а щас не задовбуй. Таскає. О, це вже щось поприятні. Надіюсь, не коробчик. Ні. Та ні. Хоча, ну щас. Ну хоч чуть-чуть побольше. Випустив меншого, прийшов більший. Ну мілош теж, ну йому. Да, на осінь буде то, що треба. Так, ладно. Що там за кабан? Йо-моя, що ж там таке? Що це значить, що не люди? Ха-ха! А так тяну, йо-моя! Ух ти, лежень, як іде! Це ніжні удочки, звісно. Ну на них така удовольствие да, тягнути. На ці удочки взагалі ловити одне задоволення, тому що вони отрабатують так красиво, наче трошку тягнеш. Добре, клас. Ну що ж, прости на здоров'я.
карасик. Вот это уже хорошенький. Yeah. Опять. Карпуша, шо ты, блин, я ж просив, більш не приходить. Там. Все? Ладно, последующий. Опа. О, на конь, бляха-муха. Хороший зійшов. Дивіться воно, яке намолив. Капець. Курась. На одні, наверное, зацеп. А, я думав, утік. Так, а ця одірвалася, я так поняв, да? Повністю, да? Ну, да. Хороший. Ваш телефон випав. Ух ти! Ух ти, бляха! Такі мелкі, так сопротивляються. Так як ти говорив, з Юлею говориш і клює. Що у нас тут? Коробчик! Ну як? Свинтус. Ой, друже, да, ти вже хоч і побольше, ну де ж мама і папа твоя? Кажи, в інкубаторі правильно. Ребята, я вже реально задовбався знімати. Ладно. Та хз, нападіння. Ходу, тільки, блін. Та, тільки камеру виключу, треба було її включати. О, карпушка. Ні, ну це вже полкіло є, мабуть. Стидний ти, чувак. Що там? О. У Саші теж риба. О, риба. Ребята, ну це сьогодні найбільше, і то. Не беріть таких, я вас прошу. Такое на ставку там якомусь там, то ще, блін. Коли знаєте, що там хитрий там якийсь сидить, то ще на юшку, ну не беріть. Іменно на річки там чи що. Ну, а ми будемо з тобою прощатися, друже. Ам-ням-ням-ням, давай. Що, відпустите? Зараз відпущу. Ладно, ребята. Ну що, ребята, хорош уже, то вже реально задовбався я ловити. Та й вже й перестало. Собираємося додому. Так що, ребята, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Інстаграмчик. Покеда. Які холодильники це? Їдьте на рибалку, ну, ловіть рибку. І варіть юшечку. І віддихайте. Варіть юшечкою і віддихайте своє задоволення. І самі. Це лайк. Попробуйте. Тетя Боря. Тільки так. Вот. Тільки так і не іначе. Єс. Єс.